Назар, дякую за шоколад. Дякую. Привіт, привіт. Коля, добрий вечір. Родом з Львівської області, але живу на Закарпатті. То не є ж піжама. Не знаю, де лайки немає, я тільки зайшла, тому буду дуже вдячна, якщо ви трошечки постукаєте по екрану. Стас, привіт, як твої справи? Привіт, привіт. Дякую, Стас. Дякую, мені дуже приємно, справді. Та теж, наче непогано. Наче непогано. Дякую за трояночку. Стас, дякую велике. Дуже дякую. Hello, Zulkarnain. Мені дуже приємно, справді. Не дам рада. Не вім, правда, бо спала. Піжама там. Та це не піжама, це худі. Це костюмчик, ви чого? Це не піжама. Але капшончику мені не подобається сидіти. Лукашик, дякую, що присилаєш. Піжама, кажуть, я в шоці. Це ж не піжама. Назар, дякую за шоколад. Дякую велике. Коля, дякую за пончик. Дякую. Сьогодні рано? Ні. Спала. Дякі за рожечки. Вільки дякі. Маруся. Привіт, але не пишіть мені Маруся, бо я не Маруся. Basil, my dear friend, hello, how are you? James Bond, thank you for the roses. Thank you so much. Good. I'm happy for you. So, what are you doing right now? You write yesterday what you missed, so I share for you. Чотири, чотири. Позич 20 гривень. Позич, якщо повернеш долар. $20. Waiting my dinner. Wow, it's cool. What for dinner? Самурай, привіт. Де шукати таку красу? Насправді, зовнішність – це одне. Головне, яка людина всередині. Особливо призвучить фатальні наслідки не уникнути. Це точно. І там 25. $25, якщо позичу 25 гривень. Я жартую. Це все жарт. Маурико, thank you. What happened with my... Oh my god. With my nail. Saturday I will be making you. Бартушу, честь. Насправді кожна людина гарна по-своєму. Faisal, you like cook? Я одне говорю, я ж мені. Ти вже ведеш? Так.
тільки закриєш двері. Я закриваю. Це вже автоматично. Дякую. Коля! Я не встигла. Коля, дякую велике. Андрій, дякую за серденько. But I didn't like. Oh, I understand. You know what? I have big family, so I really don't like it also. Юра, дякую за трояндочку. Друзі, постукайте трохи по екрану. Міша, дякую за подобайки. Гуцул, привіт. Дякую, Міша, тобі також гарного вечора. Ти really? Ні, віддачі, це пішечко. Ні, віддачі, це неправда, Бартку, ні, він. Артур, дякую за підписочку. Дякі, дюбку. Дякі. Привіт, сірий. Привіт, Саша. Всім привіт. Майк Брайт. Hello. Артем, привіт. Щось мені дуже-дуже скучно. Дуже дякую. Мені дуже приємно. Привіт, привіт. Юра. Number one. Hey, Enrico, thank you. Thank you so much. Бартушу! Бартку, великі деньги. За яку оренду?